Юрій вже четвертий рік за ґратами. З них два опалювальних сезони. Батареї у камерах були холодними, тож в'язні рятувалися обігрівачами. Буде легше, бо то дучки і опасно, і горять, то все не кожен має. Тяжко було, але якось вижили. Тюремний комунальник показує те, що лишилося від старої котельні. Ось місце, де стояли ще робочі котли. Оце місце, як балки з'їжджали по стіні під силою, під тиском снігу, пілогою снігу. І так все з'їхало вниз, все завели повністю. Там було 48 плит перекриття, які тяжкі були. У сусідньому ж приміщенні нині технічно модернізували сучасну котельню абсолютно з нуля. Усе за євростандартами. Це спільний проект із словаками. Приватний інвестор вклав у цей пілотний проект 2 мільйони гривень. Обладнання є сучасним, за останнім словом техніки, якби станом на сьогодні, небагато підприємств, навіть комунальних енергетики, може похвалитися наявністю такої компактної котельні з сучасним енергоефективним обладнанням. Попри те, що працює ця котельня на газі, та обладнання дозволить економити на енергоносіях 50%, підрахували пенітенціарії. В опалювальний сезон, якщо до цього витрачалося в районі 5 мільйонів, то зараз в районі 2, ну може там десь 2-200, десь не більше буде витрачатися для обслуговування цієї котельні. Тому що минула котельня, ця котельня була 60-х років, яка не обогріла більшості, чим приміщення. Щоправда, із 8 виправних установ на Львівщині сучасне опалення мають тільки 2. Для інших ще сподіваються знайти інвесторів. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.